ДНК-аналіз менш як за 2 години. У Рівному почали проводити генетичну експертизу родичів безвісті зниклих чи загиблих на війні. Це стало можливим завдяки новому обладнанню, яке отримав місцевий науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Як відбувається експертиза та як ДНК-профіль допомагає у пошуку, бачили мої колеги. Це в нас клітини букального епітелію. Ось це ядра, і в даних ядрах знаходиться ДНК. Ольга Кузьміна показує на моніторі, як виглядає мазок із внутрішньої поверхні щоки. Це матеріал для тесту ДНК, який віднедавна почали проводити у Рівненському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. До нас приходить постанова про проведення експертизи і надходить об'єкт. Ми його спочатку фотографуємо, описуємо загальний вигляд, вміст. А далі експерти готують пробу для надсучасного апаратно-програмного комплексу, який і визначає ДНК-профіль для ідентифікації особи. З цим приладом для отримання ДНК-профілю людини експерти працюють у стерильних умовах для отримання найбільш достовірного результату. Є ще такий в нас, він називається sample cartridge. Тобто це от такий картридж, куди ми будемо поміщати наш зразочок. Є спеціальний отвір, ми туди його поміщаємо, обгонуємо паличку, закриваємо. Щоб працювати з приладом, експерт теж має пройти ідентифікацію. Ігор Кондратюк має такий доступ через відбиток пальця. Картридж зі зразком фахівець встановлює у прилад. 110 хвилин, середня тривалість проходження одного рану, одного дослідження від 90 до 110 хвилин. Менш як за 2 години прилад видає аналіз ДНК-профілю. Уся інформація у вигляді графіка і табличок. Ось фарограма зразка виглядає наступним чином. Алелі, ось табличка, де з усіма значеннями. Центральний облік генетичних ознак людини ведеться у Києві. У ньому ДНК-профілі з усієї України. Кінцевий результат дослідження – висновок експерта. Канцелярію він іде ініціатором проведення дослідження, а ось цей зразок – у вигляді таблички вже ми направляємо на Київ для поміщення до цього центральний облік генетичних ознак людини, де він вже буде перевірятись за базою на предмет співпадіння. Ігор Кондратюк аналізував ДНК-профіль одного з родичів безвісти зниклого на війні. У цій лабораторії їх дослідили уже більше сотні. Це допомагає тим, що ми розвантажуємо повнопрофільні ДНК-лабораторії. Таким чином швидше знаходяться люди. Те, що завдяки цьому устаткуванню нашими судовими експертами вже проводяться такі експертизи по визначенню ДНК-профілів близьких родичів осіб, які загинули або ж зникли внаслідок повномасштабного російського вторгнення в Україну. Відповідно до законодавства, розшук безвісти зниклих проводять у межах кримінальних проваджень. Тож людям, які шукають рідних, потрібно прийти до найближчого відділку поліції та написати заяву. Раніше біологічні зразки рівненські слідчі відправляли до Луцька. Тепер ДНК-експертизу роблять у Рівному. І це пришвидшує роботу. Ми маємо можливість всі зразки букальних епітеліїв родичів, які звертаються по безвісно зниклим військовослужбовцям, цивільним родичам, які залишилися або зникли на окупованій території в зоні бойових дій, проводити судові молекулярно генетичні експертизи в найкоротші строки. Маючи можливість ідентифікувати, ми маємо можливість близьким родичам повернути їх близьких. Фахівці прогнозують, експертиза ДНК для ідентифікації безвісти зниклих триватиме в Україні ще багато років, адже з кожним контрнаступом наших військ розкривається все більше злочинів росіян. Це мінімальне, що я можу допомогти цим людям, які на даний момент захищають нашу країну. З Рівного, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.